Яма. Ліверпуліус Міланіус. Яма. Зідане Матераці. Яма. Рух ФК Львів. Існує багато стереотипів про цей район. Мовляв, тут лише радянські панельки, гопники і взагалі сихів – це не Львів. Проте багато з місцевих з вами не погодяться. За останні 10 років Сихів перетворився із далекого і незручного району міста у справді привабливий. Сучасні новобудови, торгові центри та розвинена інфраструктура, серед якої можна відзначити і запуск трамваю у 2014 році, на який усі так довго чекали. Також саме тут знаходиться церква Різдва Пресвятої Богородиці, до якої раніше приїздив сам папа римський Іван Павло ІІ, і на честь якого на Сихові зовсім нещодавно назвали одну з вулиць. Погодьтесь, сучасний Львів і Сихів, зокрема, прекрасні. А сьогодні вони будуть ще й атмосферними, адже о 19:30 відбудеться львівське дербі «Рух Львів». Мене звати Анатолій Козак, спеціально для Львів ТІВІ. Ми починаємо! На стадіон ми приїхали традиційно завчасно. Проте цього разу погода у Львові була суворою, і ми добряче змерзли. Але місце для позитиву все одно залишалось. Оля! Оля! Ти найкраща! Оля! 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 До речі, її зіштовхнули, друзі. Ви бачили? Вона не хотіла стрибати. Олю просто штовхнули, і вона так неочікувано. Просто, дивіться, зараз тримається. Я думаю, вона плаче навіть, можливо. Ну, слова підтримки спрацювали. Подякуйте Анатолію знову ж таки в коментарях, будь ласка. Дякуємо Анатолію за підтримку. Треба якийсь чай пити. Ми чекаємо на Романа Самохіда, адміністратора команди. О, вімкнулися рекламні щити, ми можемо встигнути зняти ті реклами. Все, вимкнулися. Ні, не вимкнулися. А ті, ні, ті не вимкнулися, але вони зараз вимкнуться, і ми, можливо, нарешті побачимо разом із вами увімкнення щитів рекламних. Вже гріємося, я вже майже допив чай. Дякуємо Сергію Дьомушкину і Роману Самохіну за чайок. Дуже смачний, дуже зігріваючий. Ну і чекаємо на поєдинок. Мені здається, у нас залишається близько 2,5 годин. Хлопці прибудуть на стадіон завчасно, я думаю, десь приблизно о 6-6:30. Ну а команда суперника як номінальний господар прибуде ще раніше, напевно, десь о 5:30. Ну, а можливо, теж десь о 6, а ми одразу після них. Тому чекаємо, а поки що дивимося на прекрасну арену Львів. Зараз будемо репетицію ганяти, бо діти танцюють. В принципі, я приїхав вчора з цього з відпочинку з Болгарії, навіть я тебе вітаю. Ну ти захворівши, я то думаю, слухай, Ясницька або Болгарія. Ти кажеш Болгарія, розумієш? Я думав, ні, так ти мав зрозуміти по моїй фізіономії, що все-таки Олимпіузів дав своє. Наші суперники ретельно готувались до поєдинку. Ще пак, адже це все ж таки дербі команд з одного міста. Тут вам і балет танцівниць, і виконання гімну клубу та України спеціально запрошеними артистами, і таємний гість, який провів перший удар по м'ячу у грі, але про нього згодом. Друзі, ми так розуміємо, що готується перформанс, якийсь цікавий. От і наші футболісти вже є на полі. Ось Іван Брікнер, він, до речі, колись грав за Рух і перейшов саме з Руху до Львова. Ну, будемо чекати наших хлопців, а далі будемо продовжувати. Привет.
Дені Львів знову дощить, друзі. Ми гріємося краєм, але зацініть. Зацініть ці горнятки з логою в Кальвів. Дуже прикольно, ми нагадуємо, ми оновили лого. Зараз, насправді, тут готується якийсь неймовірний перформанс, я так розумію, від руху, ну все-таки львівське дербі. І зараз тут якась репетиція від хлопців, наскільки я розумію, це академія, яка зараз буде виходити з прапорами руху. Давайте подивимося, що буде відбуватися, нам самим цікаво. Друзі, ну що ж, болівальників стає все більше і більше. Я вже казав про те, що світло увімкнули. Виглядає дуже круто на арені Львів, коли освітлюється усе. Дощить, знову дощить у місті Лева. Сьогодні цілий день дощить. Я думаю, ви вже попередні кадри теж бачили, коли ми були на Сихові. Не дощило лише, напевно, під час того, як шамани сиділи десь там. У минулому у Львові дощу не було. У майбутньому і в теперішньому він є і буде, мені здається, постійно, тому що ми як Лондон. Ну, а зараз можна подивитися, як Юлія Гутник уже готується до ефіру. Це, будь ласка, друзі, журналіст футбольного клубу «Рух». Для «Рух ТВ» вони, напевно, знімають. Ми для «Львів ТВ» знімаємо. Гарний кадр, все нормально, можна не змінювати, абсолютно, кадр гарний. Спокійно, зберіться, все добре, все буде добре. Гарно виглядаєш сьогодні, ну бачиш, це ж найголовніше. Серйозно, бачиш? В Львів, будь ласка, це ніхто не сказав, ти бачиш? А ми сказали, в Львів сказав. Йдемо подивимося, скільки фанів сьогодні, їх уже доволі багато. Хтось п'є чай, хтось п'є щось міцніше. Микола Коцан знову з'являється у кадрі. Допис зроби, будь ласка, я тобі надіслав. Ось тут уже є вболівальники теж. Абсолютно різних вікових категорій. У нас як наймолодші, ось тут можна побачити, друзі, так і вже люди, які поважного віку. Ні, ну не можна так говорити. Окей, є різної категорії вболівальників. Тут фанатів найбільше. Наскільки я розумію, усе це фанати руху. Зараз підійдемо ближче, будемо бачити, глянемо, що тут відбувається. Ну і згодом повертаємося вже ближче до підтрибунного приміщення, оскільки буде зовсім незабаром розпочинатися матч. Ходімо, подивимося, що тут у нас відбувається. Пане руху, друзі, привіт! Ось так можна помагати. Є, дивіться, вони нас бачать. Круто, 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 круто. Ті чекають цього поєдинку. Я сподіваюся, буде багато вболівальників, це найголовніше, адже, ви знаєте, футбол без вболівальників не футбол. Це не моя фраза, я її не придумав, але це якесь таке золоте правило, константа футбольна. А от і з'являється вже повноцінно обидві команди на розминку, є і рух, і Львів. Ви можете побачити зараз тут, друзі. Я не знаю, усіх перераховувати не будемо, тому що дуже багато. І от зараз ведучий, мені здається, Михайло Коренєв оголосив про те, що з'явився рух, або це був диктор Віталій Антонюк, я не знаю. Але Львів теж з'явився. От Альваро є, Шина є, знову ж таки Ренан є, Льоша Зозуля, ми про нього вже згадували. Ну, будемо сподіватися, що сьогодні буде гарний футбол. Далі гравці вийшли на передматчеву розминку, а тому саме час пригадати склади. У руху з'явилися Паньків, Мисик, Мартинюк, Білий, Гагун, Карасюк, Федорчук, Притула, Климчук, Кузик, Борячук. На заміні були Бандура, Талес, Роман, Кондраков, Бойчук, Карабін, Кухарук, Сич, Лях. У Львова у старті вийшли Ілющенков, Романчук, Махмутович, Якимець, Політило, Брікнер, Бузько, Ернест, Фране, Нич та Грисьо. На заміні були Костик, Ремоняк, Шина, Зозуля, Ренан, Довгий, Альваро, Семенів. Друзі, все більше вболівальників вже на стадіоні, але у нас є окрема місія. Наймолодші просять про автограф Артура Ременяка. Зараз ми до нього підійдемо, аби підписати його. Сподіваємося, він не відмовить, тому побачимо, чи отримає Максим, маленький Максим, автограф від Артура Ременяка.
Владислав Хамулюк ось сидить з Артуром. Артур взагалі у шортах, йому все одно. Владислав гріється максимально. Диви. Я тобі скажу, є за що брати, друзі, якби дивно не звучало. Але факт залишається фактом. Зараз уже розпочалася розважальна програма для фанів. Ось можна побачити, як маленькі дівчатка танцюють. Насправді доволі цікаво. Шкода, що не так багато вболівальників, як ми очікували, але загалом матч обіцяє бути неймовірно цікавим, тому дочекайтеся. Щойно Потап з'являвся на полі, я думаю, ви це побачили. І з ними була така кудрява дівчинка. Я то подумав, Настя Кам'янських, але ні, Інга. Ех, серце розбили. Вже за 5 хвилин приблизно буде стартувати поєдинок. Ох, я сподіваюся, ви мене чуєте хоч якимось чином. Зараз з'являються запасні руху, згодом будуть з'являтися запасні Львова. Нагадуємо, ми сьогодні номінальні все-таки гості, а тому рух повинен з'являтися першим. Згодом, друзі, з'являться уже основні склади. Подивимося, як воно буде. Ну, сподіваємося, насправді, що всі з'являться, усі живі, здорові сьогодні. І от з'являються вже команди. Першими виходять на поле рух, друзі. От вони, гравці руху. Наша команда з'являється, отож, капітан Енес Махмутович, Олександр Ілющенков, Андрій Бузько, Іван Брікнер, Назарій Нич, Фране Чір'як, Максим Грисьо, Олександр Романчук, Володимир Якімець, Сергій Політило і Ернест. Друзі, от і запасні вже йдуть, і ми чекаємо на старт поєдинку. От він, Дмитро Семенів теж є. Друзі, зараз буде гімн, згодом жеребкування, і ми розпочинаємо матч. Приготуйтесь! Ми біжимо з Мар'яною. Сьогодні перший удар по м'ячу буде завдавати Олексій Потапенко. Він же Потап. А ми ще вирішили змінити ворота. Сьогодні ми вже не праворуч, де були раніше, а йдемо ліворуч, ну, на фарт. Сподіваємося на фарт. Олежик пішов туди. Багато бульварків. Що там? Є перший удар по м'ячу, але матч ще не розпочинається. Це, друзі, ми розпочинаємо. Тут ліворуч фани Львова, тут Олександр Ющенков. Загалом ми починаємо зі своєї сторони і будемо вболівати. Декілька секунд і поєдинок розпочинається. А, до речі, за спиною Мар'яни знаходяться фанати руху. Подивимося, як вони сьогодні будуть вболівати. Подивимось, друзі, чекаємо на стартовий свисток від арбітра. І все, поєдинок буде розпочато. Варто згадати про те, що сьогодні цей поєдинок є принциповим для Івана Брікнера, Андрія Бузька, Олександра Ілющенкова, які раніше захищали, і Ернеста, звісно ж, які раніше захищали кольори руху, уявіть собі, тому я думаю, вони максимально налаштовані на позитивний результат. Фани обох команд знаходяться буквально ось тут, ось містяни, тут рух знаходяться, ну я не знаю, яка відстань, метрів, можливо 100. І у них тут уже починаються між собою баталії. Цікаво те, що на фан-секторі руху, ну це такі діти, я не знаю, років 17, можливо. А от за містян вболівають набагато такі вже старші хлопці, я б сказав, навіть такі чоловіки, ну і не тільки чоловіки, і жінки є також. Тому таке от, знаєте, битва поколінь така сьогодні відбувається, подивимося, хто ж переможе.
стартові хвилини протистояння, які належать дербі, минули у позиційній боротьбі та бажанні володіти м'ячем. Обидві команди не хотіли ризикувати завчасно. На кону було значно більше, аніж 3 залікові пункти, тому таку прагматичність цілком можна було зрозуміти. Перший момент у грі виник поблизу воріт руху. На 7-й хвилині Ернест втік від усієї лінії захисту суперників та намагався пробити на силу. Виконання підвело. Куля пролетіла вище брами. На 13-й хвилині уже Нич зі схожої позиції потурбував Паньківа, але голкіпер жовто-чорних зіграв надійно. Ближче до вечора і до ночі стає ще холодніше. Я вже відчуваю, як у мене замерзають руки. Я не знаю, як Мар'яна тримає камеру, у неї взагалі там потрібно було брати рукавиці і, напевно, якийсь худі чи куртку таку теплішу, бо насправді доволі прохолодно. Далі панувала відверто рівна гра. Важко було віддати перевагу бодай якомусь із колективів на полі. Львів та Рух позмінно контролювали м'яч. У першій частині першого тайму моментів було відверто мало, але напруги у повітрі витало достатньо. За такого перебігу подій усі чітко усвідомлювали – важливо забити першими. Наприкінці тайму Кузик мав реальну нагоду розмочити рахунок. Нападник Руху опинився на куті воротарської зони містян та намагався перехитрити Ілющенкова. Наш воротар в епізоді впорався на відмінно. На перерву команди пішли за нулів на табло арени Львів. Перший тайм завершено 0-0. Ходімо, друзі, до центральних трибун. Ми з Мар'яною будемо грітися, зігріватися. Фани теж ідуть, я так розумію, грітися. Неймовірно холодно сьогодні у місті Лева. 29 серпня, у мене враження, що вже глибокий жовтень. Я вам серйозно кажу, просто неймовірно холодно сьогодні. Але вже як є, ходімо до вболівальників. Подивимося, які їхні враження про гру сьогодні. Можемо сказати про те, що перший тайм був доволі напруженим, була грубість, але знову ж таки команди залишили усе найцікавіше вже на тайм другий. Тут у нас дощить. Ми з Мар'яною знаходилися за воротами Олександра Ілющенкова. Тепер будемо за воротами Юрія Панькова знаходитись голкіпера Руху. І саме будемо дивитися атаки нашої команди разом із вами, тому що там знімав Олег у першому таймі, а тут уже повертаємося ми. Ось тут є вболівальники, їх доволі багато. Насправді, доволі багато на центральних трибунах. Оскільки ми постійно перебували поруч із ультрас Львова, у перерві вирішили запитати у хлопців, як їм гра. Як вам перший тайм? Мало моментів, але добре, що мало в обидвох команд. Окей, я тут бачу, у вас тут особливі вболівальники. Я з 53-ї бригади сьогодні, так? Я так розумію. І як їм матч? Так, до нас приїхали хлопці зі Старичів, з бригади, нас підтримують ФК Львів, це дуже круто. Загалом, який рахунок буде, давайте ваші прогнози. Я думаю, що буде мінімальний, але в нашу користь. Я думаю, або 1-1, або 1-0, або 0-1. У мене є запитання, тут же фани Руху знаходяться, і я дивлюсь, ну їм там по років, я не знаю скільки, ну 17, можливо там 18. Як реагуєте на їхні закиди в вашу сторону? Вони там постійно намагаються вас зачепити. Ми не чуємо, а які закиди, ми, ну, їх не чути. Тобто їх навіть не, я не чую тут. У нас ворожнець ще немає, в нас все добре. Ми з ними нормально. Добре, що молодь ходить на футбол. Якщо вони від серця вболівають дійсно за Рух, то це круто. Це круто. Дякую вам, ви неймовірні сьогодні. І дякуємо, що підтримуєте команду. 2-0 переможе. Все, я почув прогнози. Круто, друзі. Дякую, круто. 3, 2, 1. Є, все, поїхали. Другий тайм розпочато. Старт другого тайму став логічним продовженням першої половини гри. Знову було багато боротьби, чимало зіткнень у центрі поля та ініціатива, якою повноцінно не змогли заволодіти жодні. 10 хвилин уже, навіть 11 майже позаду другого тайму, і у нас перша заміна, вона відбулася у Руху. Ще одна жовта картка, друзі, у містян, її отримує Ернест за грубий фол на фланзі. Ну, сподіваємося, що червоних не буде, але вже дуже багато жовтих у наших гравців. Перший реально перспективний епізод виник зі стандарту і одразу ж завершився взяттям воріт. На 66-й хвилині номінальні господарі виконали кутовий удар, який виявився гульовим. М'яча у власні ворота зрізав Ренан. 1-0, друзі, пропускаємо.
66-та хвилина матчу і рух попереду 1-0. Після цього двобій мав би набрати обертів, але колективи діяли немов за інерцією. На 75-й хвилині синьо-золоті леви влаштували справжню облогу воріт суперників. Спершу пробивав Ернест, а потім Семенів. Утім, з ударом першого впорався кіпер, а уже згодом стійка врятувала ворота руху. Ренан, ну кому Ренан? Ну, Ернест! Йой, небезпечно! І ще! Одеса! Штіка! Добити! Що там? Якимець! Неймовірно просто! Містяни залишались на половині поля суперника та продовжували атакувати. На 79-й хвилині вже Романчук мав нагоду відзначитись, але не влучив у ворота. Фол на Альваро, друзі, і жовта картка для захисника руху. Зараз буде дуже небезпечний штрафний. Хто його буде пробивати? Ренан політило. Ренан встановив м'як, пішов до штрафного майданчика. Ренан сьогодні головний герой матчу. Він забив у власні ворота і міг забити у ворота руху. Номінальні гості шукали підступи до воріт жовто-чорних. До завершення матчу відновити паритет таки не вдалося. 1-0. Львів зазнав болючої поразки у дербі з рухом. 1-0. Поразка. У нас принциповому матчі поразка. Ми самі собі ворог. 1-0, вкотре ми пропускаємо. Ренан автогол на 66-й хвилині матчу. Але хлопці прийшли подякувати вболівальникам. Кидай. Ернест дарує футболку вболівальникам. Вони неймовірні просто. Ось він, Ернест. Друзі, окремі оплески Ернесту. Тут прийшов Олександр Ілющенков, друзі. Теж на розмову з вболівальниками. Цього разу традиційних кадрів із підсумками не буде. Ми впевнені, що команда зробить правильні висновки. І на гру проти Вереса ми побачимо вже зовсім інший Львів. Той, на який так чекають вболівальники. А поки без коментарів.